У рамках днів відкритих дверей цього тижня ми побували в інклюзивно-ресурсному центрі. Інклюзивно-ресурсний центр був створений для захисту прав дітей на освіту, на дошкільну, шкільну, позашкільну, фахову, для дітей з особливими освітніми потребами. А як ми це робимо? Ми проводимо обстеження комплексне і далі визначаємо труднощі дитини, рівень підтримки, і далі супроводжуємо їх корекційними заняттями. Основними завданнями центру є це обстеження дітей, комплексна оцінка, далі надання корекційно-розвиткових занять, консультативна діяльність як з батьками, так і педагогами міста, взаємозв'язок з педагогами міста, навчання, семінари. У нас заняття для дітей, більшість це індивідуальні заняття, а також ми почали проводити підгрупові заняття, там, де ми поєднуємо дітей, і також це заняття для батьків. Це також важливо, щоб вони спілкувалися один з одним, бачили для обміну досвіду, хто як робить, можливо, ділилися ним. І також батькам треба відпочивати, треба знаходити час для себе без дітей. Це дуже важливо. Якщо щаслива мама і знайшла ресурс, то і щаслива буде дитина. Скільки дітей на постійній основі у вас займається? Ця цифра, вона постійно змінюється, але на сьогоднішній день це 24 дитини. Є внутрішньо переміщені особи, їх троє дітей. До центру може звернутися будь-хто з жителів міста. Що їм потрібно зробити, це завітати до нас для ознайомлення, для консультації з різними нашими фахівцями щодо розвитку своєї дитини. Вони записуються на обстеження, фахівці проводять обстеження, далі робиться документи. Якщо у дитини виявлено особливі освітні потреби, то вона стає на облік і далі рухаємося далі. Це може бути інклюзія або в школі, або в садочку. Якщо такої можливості немає, то ми беремо таку дитину і займаємося з нею в центрі. Ми займаємося такими дітьми, які не охоплені, які не можуть ніде отримати послуги, то такі діти перебувають у нас. Можливо, поки вони не знайдуть місце вільне в інклюзивній групі або класі. У нас є діти, які у нас перебували з 2,5 рочків до того часу, коли їм необхідно було переходити або в заклад дошкільної освіти, або вже в заклад загальносередньої освіти. Вони йдуть у інклюзію, і ми їх відпускаємо. Вони переходять в іншу ланку. Звісно, ми підтримуємо зв'язок з батьками, як їм навчається, які труднощі, які позитиви. І так ми бачимо результат, що діти такі можуть, якщо з ними займатися, вчасно проконсультуватися з фахівцями, виявити проблеми, раннє втручання зробити, то у дитини може бути гарний результат. І ми пишаємося, що такі результати є. Вони навчаються, співпрацюють, вміють дружити, комунікувати. Цього ж тижня в інклюзивно-ресурсному центрі відбулась нарада керівників закладів освіти, які послухали звіт директора центру, спільно розробили план дій на найближчий час до кінця навчального року, обговорили існуючі проблеми. Найголовніше те, що ми втратили зв'язок, комунікацію між дошкільним, між дошкільною освітою і першим класом. Так? І це найголовніше, над чим нам зараз, в нас був цей зв'язок, але в зв'язку з ситуацією, ковідною ситуацією,
не наша проблема, так? Із ситуацією військового стану. Ми трішечки втратили цей зв'язок. Що мається на увазі? Що педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти говорили про те, що вони не зовсім вірно або достовірно отримують інформацію не завжди від дошкільних закладів, від дошкільних закладів освіти, в такому плані, що такі характеристики, знаєте, може бути психологічного такого характеру. І в цьому ми домовились, що ми будемо працювати от на кінець року. Уже ми відпрацюємо цей механізм, і вже всі будуть задоволені в такому плані, що ми будемо працювати одною крутою такою злагодженою командою. Працівники центру провели із учасниками наради психологічний сюрприз-тест. Ми, як психологічна установа, вже за гармонізацію свого емоційного стану і вашого теж. То ми прагнемо таку притчу, що бути вдячними за все те, що в нас є сьогодні. Бо, можливо, те невелике, що в нас є, для когось це мрія і в когось цього немає. Наприклад, мабуть, не дуже міцне здоров'я – це мрія кожного, хто має якусь невиліковну хворобу. Або маленька квартира, яку, наприклад, ти маєш – це мрія для безхатька. А може діти, які там неслухняні іноді бувають, це мрія для когось, в кого немає дітей. І пам'ятати за те, що в нас є, це бути вдячними за все те, що в нас є. А далі були цікаві думки в голос. Якщо ви цінуєте те, що у вас вже є в житті, ви завжди отримуватимете ще більше. Якщо думати лише про те, чого у вас немає, вам ніколи не буде досить. Дійсно. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Так, знову ж про себе, так? Підвела на великі підсумки першого місяця роботи в дитячих садках начальник відділу освіти Ніна Єрьовіна. Ми просто реально герої освітянського фронту, тому що так, як зараз керівники закладів дошкільної освіти, як вони готують і годують наших діток, як вони їх оберігають, як вони носяться по всьому місту з цими каструлями, тому що там є світло, там нема. Я вам аплодую стоячи, і, мабуть, керівники закладів загальної середньої освіти і позашкільної освіти мене підтримають. Дякуємо величезно за роботу, за те, що наші діти в безпеці. А керівники дитячих садків подякували своїх колег за допомогу, оскільки при несподіваних відключеннях електроенергії організувати гарячі сніданки та обіди без взаємодопомоги нереально. Хочу подякувати Ленсі Дмитрівні, Даштані Дмитрівні, що вони приймають нас з нашими кастрюлями і сніданок, і обіди вечерям готуємо у гостях. Також дякуємо Марити, які нас прийняли зразу. Для учасників наради провели пізнавальну екскурсію по 5 яскравих функціональних кабінетах, де працюють з дітьми спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру. У логопедичному кабінеті вчать дітей розмовляти, і крім відповідей «Угу», «Окей», та ні, вчать виражати свої думки і не боятись свого голосу. У кабінеті ЛФК уроки проводять в ігровій формі з використанням яскравих спортивних снарядів та інтелектуальних завдань. У сенсорній кімнаті навіть у керівників установ були емоції від ігрових приставок та міні-чудес, які вони побачили. Зловка води він заспокоює. І чим більше дитина рухається, тим більше вода починає журчати. Так. У психологічному кабінеті учасникам наради нагадали, що кожна дитина – це новий, особливий всесвіт, космос. Кожна дитина, до неї треба шукати підхід, шукати ключик, ми це робимо. І граємо, і стаємо самі акторами різними, щоб дитині було приємно, щоб кожного разу це було цікаво, креативно, яскраво, і вони хотіли повертатися до нас знов і знов. Після емоційної екскурсії відбулась нарада з проблемних питань, які зараз багато в чому практично однакові і в дитячих садках та школах. Є, можливо, речі термінові, але в нас виключають освітлення в усіх по-різному.
І є моменти, коли є світло, але немає інтернету, бо в нас, наприклад, ми запітані від незалежності 17, а якщо в них виключають світло, в нас немає інтернету. А потім, коли в них світло включають, у нас виключають світло. І ми знову без світла і без інтернету. Тобто останні два дні ми практично повністю. А ще першій школі потрібно 100 метрів кабелю для підключення генератора. Якщо ми з понеділка навчаємося за змішаним форматом, ну, моє бачення все-таки давайте без харчування, бо буде дуже складно. Інтернету у нас немає майже ніколи. Значить, що стосується друга лінія? Друга лінія – це зали їдальне освітлення, це частина ПРУ, це спортивні зали, це бібліотека, частина підвалів. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ми вийдемо на змішане навчання, частина ПРУ, наприклад, вона буде без освітлення. Туалети без освітлення, 4 приміщення, 3 із 7 без освітлення. Найголовніша умова – це підключення опалення. У мене зараз в більшій частині школи 8-9 градусів. Як так буде, то не будемо виходити. У 4-й школи все як скрізь. Перебої з інтернетом та... Питання переносних ліхтарів стоїть дуже актуально. Це потрібно. Якщо у школах та дитячих садках, напевно, все ж таки головна проблема – підключення опалення, і, звичайно, графік відключення електроенергії дуже необхідний, без нього нормальний учбовий процес майже неможливий. Керівник дитячого садку Калинка зазначила, що ремонт укриття на фінальній стадії. Укриття відповідає всім сучасним вимогам небезпеки. Укриття, я ще навіть можу сказати, шикарне у нас буде. Ми дуже всім терпінням це чекаємо. І те, що забезпечить нашим дітям небезпеку під час повітряної тривоги. Світло в нашому закладі виключають, ну, але як-то ми попали на таку лінію, що ту лінію, яку вимикають, вона у нас не задіяна в роботі з дітьми. І підбиваючи підсумки наради, начальник відділу освіти Ніна Єрьоміна зазначила, що на території Київської області практично поки що не працюють дитячі садки в тому режимі, як це робиться у Славутичі. І крім того, вона звернулася до мешканців міста. Я хочу звернутися до вас, батьки. Будь ласка, ми робимо все можливе. Наші керівники закладів роблять все можливе для того, щоб ваші дітки були у безпеці, для того, щоб ваші дітки були в умовному теплі, для того, щоб ваші дітки були нагодовані. Але ж і ви будьте до нас ввічливими і толерантними. Розумійте про те, що в країні складна ситуація. Я вас дуже прошу толерантності ще раз і дружелюбного і поважного ставлення до наших педагогів. Дякую. А у фіналі репортажу невелике прохання від директора інклюзивно-ресурсного центру. Шановні славутичани, якщо у вас є старі журнали, або, як було раніше, «Ліза», «Отдохні», або якісь інші журнали, там, де є цікаві картинки, яскраві, то можете приносити до нас в центр, або зателефонувати, ми самі можемо забрати для нашої роботи з дітьми, батьками і іншими спеціалістами.